Фестиваль на карантині. Найбільший кінофорум України, 49-й міжнародний фестиваль «Молоді» стартує в ці хвилини. Відкриття разом із «Червоним хідником» влаштували просто небо в центрі Києва з дотриманням карантинних норм. Якою є світська подія за умов карантину? На власні очі бачить наш Дмитро Фурдак, і він з нами наживо. Дмитре, хто завітав на відкриття «Молодості» і як загалом відбуватиметься фестиваль? Розповідай. Соломія, вітаю тебе з центру Києва, одне з найбільш туристичних міст, арка дружби народів. Гуляють кияни та гості столиці, і просто тут же відбувається відкриття 49-го міжнародного кінофестивалю «Молоді». Власне, воно вже відбулося офіційно, тут червоним хідником пройшлися чимало молодих українських акторів, артистів. Ну, серед впізнаваних облич, наприклад, побачив Ларису Катичникову, Віктора Андрієнка, але в цьому і суть фестивалю «Молоді» в тому, щоб відкривати нові імена та нові обличчя. І, власне, чесно скажу, мало хто тут був у масці серед гостей фестивалю, ну, але от глядачі вже в залі сидять із дотриманням соціальної дистанції. Ну, а генеральний директор фестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі, він взагалі потішився, чи можна сказати, хизувався тим, що іноземні міжнародні європейські фестивалі братимуть приклад із нашої молодості. Давайте послухаємо. Сьогодні мені зателефонував Альберто Барбера, це директор Венеційського фестивалю. Казав, я все чекав, раз ви відкрилися, значить і ми відкриємося 2 вересня, в них починається фестиваль. Офіційно відкрив фестиваль «Молодість» міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Цього року основні локації кінофестивалю «Молодість» 4. Це кінотеатр «Жовтень», «Федерів хаб», «Будинок кіно». І, власне, тут під аркою дружби народів «Просто неба» кінопокази відбуватимуться безкоштовно. Більше 200 фільмів можна буде подивитися. Одна з подій кінофестивалю буде показ вперше на фестивалі «Молодість». Буде показаний документальний фільм «Другий фронт». Це історії ветеранів російсько-української війни, які є відкритими представниками ЛГБТ-спільноти. Вони розкажуть про свої враження, про життя і про війну. Ну і наостанок зазначу, що канал 1+1 і фестиваль «Молодість» поєднує давня дружба. І наш канал вдячний за те, що фестиваль «Молодість» відкриває нові саме українські фільми, які потім з'являються в ефірі нашого каналу. Давайте послухаємо директорку департаменту ранкового мовлення 1+1. Наш канал бере такий серйозний напрямок на показ українського кіно. Він і раніше був, але зараз відроджується. От безпосередньо 24 числа можна подивитись віддану український фільм. Попереду буде показ «Черкас» і дуже багатьох українських актуальних фільмів. Наостанок скажу, що фестиваль триватиме від сьогодні до 30 серпня. Дивитися фільми можна і в кінотеатрах, і онлайн. Тож, думаю, кожному, хто любить кіно, буде на що подивитися. Соломія. Дякую, Дмитре. Дмитро Фурдак був на відкритті найбільшого кінофоруму в Україні 49-го міжнародного фестивалю «Молодість».